розмаїття українського Донбасу. Громадські активісти із Донецька розвінчують міф про світоглядну відмінність мешканців східних та західних областей України. В Івано-Франківську відбувся тематичний круглий стіл. Його учасники обговорили широкий діапазон економічних, соціальних та гуманітарних проблем, які прямо чи опосередковано впливають на формування міжрегіональних стосунків та української нації загалом. Мої колежанки працюють і на Західній Україні, і у Києві проводимо різнопланові заходи. Я, зокрема, і на звільнених територіях. Тобто ми не в нинішніх умовах не затримуємося на фокусі, тому що і багато переселенців, і наших партнерів роз'їхалися всією Україною. Українські політики, вихідці із Донбасу, доклали чимало зусиль, аби за Сходом та Заходом України закріпились певні штампи і стереотипи, переконані громадські активісти. У своєму політичному протистоянні вони навмисне протиставляли два географічні полюси України, акцентуючи увагу на їхніх відмінностях. Зазвичай це штучні надумані протиріччя. Першим кроком до взаєморозуміння між регіонами тепер став подарунок незалежного журналіста із Донбасу Євгена Фіалка місцевій бібліотеці. Це двотомне видання праць відомого публіциста та правозахисника донеччанина Олекси Тихого. Якщо хвороба йде на протязі десятиріч, то за один день його не вилікуєш. Ви розумієте? Про це писав Олекса Тихий ще в 70-ті роки. Але його за це бросали за грати, і поки не згноїли у тюрмах. А 20 років незалежності теж ніяка робота така не проводилась. Натомість на схід України прикарпатська поетеса Вікторія Льода-Ропецька передала власну збірку поезії «Біль України». Стоматолог за освітою та поетеса в душі Вікторія не змогла бути байдужою до війни на сході України, адже там мешкають її родичі. У передмові поетеса зазначає, що кожна гілка її родинного дерева надломлена Російською імперією. Кожне покоління перейшло через голодомори, війни, депортації, сибірські тюрми та гулаги. Майдан, війна і гинуть люди. Народ ніколи не забуде, і плине качати синою, котиться сльоза рікою, а грає гімн, я плачу знову. Волонтери громадської організації «Бахмут Український» продемонстрували ролик, який розвінчує ще один міф про масову підтримку мешканцями Донбасу проросійських бойовиків. Навпаки, тамтешні волонтери активно допомагають українським військовим. Оксана Семко, Ігор Духович, новини на Вежі.